Про ситуацію на Харківщині, адже під час сьогоднішнього обстрілу Вовчанська був поранений керівник місцевої адміністрації. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Також голова держави розповів про ситуацію в регіоні. Почуємо. Зараз завдяки нашим силам, нашим заходам вдалося додати впевненості напрямку Вовчанську. Але російські обстріли не припиняються. Загрози є. Сьогодні, зокрема, був поранений керівник адміністрації Вовчанську. Наші контрударні дії тривають і в інших районах в прикордонні Харківщини.